Львівські кардіохірурги вперше прооперували серце, не розтинаючи грудної клітки. До органа пацієнтка дісталися через розріз між ребрами. Медики переконують, все пройшло успішно і тепер вони зможуть робити таких операцій дедалі більше. Як почувається сама пацієнтка, Анастасія Бабіч розкаже. Хірург Любомир Кулик показує інструменти, якими оперували. Коштують вони майже 100 тисяч євро. Подарували їх американські колеги. Вони принаймні в два рази довші, ніж звичайні традиційні інструменти, які ми застосовуємо. Лікар розповідає, вперше у Львові оперували серце, не розтинаючи грудної клітки. До органа дісталися через невеличкий розріз між ребрами. Це є загальний тренд, який існує зараз в цілій серцевій хірургії світу. І він вже є майже як стандарт в Західній Європі, і навіть в наших найближчих сусідів у поляків, кожна клініка робить операції такого плану. Причому кількість пацієнтів, які оперуються такими міні-доступами, через міні-доступи, становить десь до 50%, а при деяких хворобах – до 90%. У такий малотравматичний спосіб оперували 55-річну пані Марію. На ревматизм серця вона хворіла понад 10 років. Розповідає, в рідному Івано-Франківську таку операцію роблять тільки традиційним методом. Та й то треба чекати черги. Тому поїхала до Львова. Недовго наважили, бо не було часу. Ми дуже скоро це робили, бо думала, чим скоріше, тим буде ліпше. Старіша людина не поїде, це буде важче. Ми дуже скоро, за неділю ми вирішили поїхати сюди. Так само дотепер оперували і у Львові. Грудну клітку розрізали щонайменше на 20 сантиметрів. Тепер вистачає і 8. Чим менший розріз, тим є ліпше для пацієнта. То є для хірурга, то є значно важче, але наші дії спрямовані на швидшу реабілітацію та виздоровлення пацієнтів. Пацієнти швидше реабілітуються, ліпше відновлюються після таких операцій. Коштувала операція майже 60 тисяч гривень. Анастасія Бабіч, Ірина Качмарик. Новини на Першому.